дали свою оцінку рейтингу соціально-економічного розвитку Сумщини. Нагадаю, за інформацією Мінрегіонбуду, Сумщина на останньому місці з усіх областей, крім Луганської та Донецької. Про це ми розповідали учора. Сьогодні ж свою думку щодо методики виставлення оцінок і щодо місця у рейтингу озвучив перший заступник голови Сумської облдержадміністрації Олександр Марченко. Напрямок економічна і соціальна згуртованість. Тут є три показники: валовий регіональний продукт, доход на душу населення і коефіцієнт вибуття сільського населення. Давайте подивимось. Сумська область по першому показнику займає 13 місце, по другому показнику займає 8 місце, по третьому 22. А в сумі Сумська область чомусь займає 23 місце. Ви побачите, що частина показників використані не за 16-й рік, а оцінка зроблена за 16-й рік, а показники використані за 15-й рік. Некоректне застосування моделі, воно призведе до катастрофічних наслідків. Сьогодні цю модель будуть використовувати абсолютно всі і негативно налаштовані політичні сили, які прагнуть до розладу в державі, і, не побоюсь цього слова, терористичні сили, які в прикордонній області, такі як Сумська, використають ці папірці для того, щоб нагнітати обстановку. Завтра Олександр Марченко планує поїздку до Мінрегіонбуду, аби доводити нефаховість даного моніторингу. На наш інформаційний запит до міністерства відповідь пообіцяло надати листом. Чекаємо.